Панове, всім привіт! Таким Андрій Шевченко в Ultimate Team ще не був. Версія World Cup спеціально до чемпіонату світу і 4 зірки на фінтах та неробочій нозі. До цього йому 4-ту зірочку, наскільки пам'ятаю, саме на фінтах не вистачало, на неробочій нозі була. По статах це дуже схоже до його Prime версії, але от зірочка на фінтах – це круто. Але знаєте, для страйкера все-таки хочеться 5, тому що найкращі, найефективніші фінти у нападників робляться саме на 5 зірочок. Тому для мене це особливо ролі не зіграє, та все ж цікаво, як він буде грати, тож поглянемо. Не знаю, як там для футболістів, але для нас, глядачів, точно добре, що між груповим етапом та плей-офф на чемпіонаті світу вихідних не було. Завтра знову футбол, 1-8, Франція зіграє проти Польщі, а Англія проти Сенегалу. Фавбет чекає ваших прогнозів, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! О, Динамо ретро форма Хімік – це теж топ. Це супер топ. Я думаю, це форма, яку би збирали навіть в Європі. Тому що вони пам'ятають то Динамо з Лобановським. Тобто то був би контент, який би збирали не тільки українці. Це справді Шева, в якого 4 зірки на фінтах та неробочій нозі. Не зовсім біжить, але це Шева, в якого 4-4. 150 я теж вважаю. Але слухайте, вони спеціально скинули це, щоб не можна було снайпити, чи що це таке? Через пару днів то вже буде не те. Контенту ж то хочеться вже. 146. Годиться, друзі! Це контент, якого і ви, і я заслужили. Андрій Миколайович Шевченко. 4-4! Вперше у FIFA. У свій склад Шеву інтегрував ось таким чином. Дембеле пішов відпочивати. Ну і скажіть мені, коли і де Шева грав на позиції правого вінгера? В нього є така одна з альтернативних. Так, то він страйкер, центр-форвард. Але по хімії мені якраз те, що треба. Ну а по ходу матчу я прибудовувався так, що Женоля в парі з Шевою грали на позиціях нападників. Ну і Мбапе з Неймаром на флангах. 4-4-2 і 4-2-2, як і зазвичай. Перший матч для Андрія Шевченка. Поглянемо на склад суперника і це... Ой-ой-ой! Як таке гімно могло опинитися у воротах суперника і як то могло співпасти, що перший матч Шеви? Але форми як ще погано зараз лягли. Я не поставив чорненьку суперникам і біла губиться трохи. Молодець, Кайл Уокер. Шева! Віддав, відкрився! Шева має забити в тому матчі. Ай-яй-яй. Добре. Шева! Шева! З лівої ноги! Чому не з правої? Шева! Ай! Добре, люди. Шева! Фінес шот! Ай-яй-яй! Шева головою! Просто як на Євро, легендарно! 1-0! Молодець! Який гол! Вау! У мене так Ван Дейк навіть в основі не забиває. Який важливий гол! У ворота картки, на якій намальована триколорна ганчірка. Шмата, об яку тільки те й робити, що ноги витирати. Вірджіл Ван Дейк! Хо-хо-хо-хо! Вірджіл Ван Дейк, до побачення! Видали свою картку з воріт, бо той триколор мене бісить. Який гол Ван Дейка, вау! L2 удар! Вірджіл Ван Дейк! Але який гол, чат, який гол, ви погляньте! Це Ван Дейк, це після патчу, коли вони начебто фіксили. І гравці без трейту не мають таке стріляти, тим більше Ван Дейк, в якого там ударну скільки, 50-60. Погляньте на це виконання! До побачення! Зараз Дуа Ліпа виконує пісню, яка називається Physical. А я собі згадую відео, яке бачив на просторах Ютубу, де перед фіналом Ліги Чемпіонів, близько до підтрибунки на сходах, Шева сходяться поглядами з Дуа Ліпою. І Шева думає, що це чирлідерша, а вона думає, що то якийсь охоронець. Ого, як цікаво тут наліплено. Я знов з формами попадаю в дупу і тепер ще гіршу, гей! Та то щось неймовірне! Все, на наступний матч точно клікаю супернику чорну форму, та погляньте! О! О! Перший! Та я в шоці, такий геймплей, що навіть не реагує на L1 трикутник і дає низом! Ну, але треба виграти матч.
Я не давав туди пас! Я дав пас на Ван Дейка, чому він полетів на Алісона? А чого він так грає легко, ніби в нього пінг один проти моїх 221? Ей, та спиною не давай такі паси точні. А, Андрій. Неймар! Асист від Андрія Шевченка 1-1. Добре. І пішли. Мбапіто. Слухай, якого він контролює? Взагалі не бачу, де він захищається. Ким він захищається? За нього що, комп грає? За нього комп грає! Я не бачу маркера над його головою! Бах, включився, що в Division Rivals я тільки зустрічав до цього! Вау! Та це ж... ну це лайно! Та тут бот дуже сильний! Я в шоці! Та за що мені то у Food Champions? Але в мене є план, друзі, в мене є план! Я просто тисну R2 і біжу, поки не синію! Давай, Мбапе! А ну! Ну! Ну, дальня! Дальня! І! О, срака! О, ні! Ой-ой-ой! О, добре, добре, навіть боти помиляються, ти диви. Так, штучний інтелект, ти не можеш бути сильнішим, ніж живий інтелект. Не може такого бути. Сила живого інтелекту. Бачиш там? Бот, в тебе такого нема, а в мене є. Відчуй різницю. Айди, ті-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 ті. Бот, поважаю, поважаю. Іди геть тільки від моїх воріт, геть. Добре, не поважаю. Ха-ха, бот, я тебе зараз рознесу. О! Гол! 2-1, Кіліан Мбапе! От так, 45 плюс працює навіть проти ботів. Як я не люблю цей глюк, я не розумію, як він включається. Чому не грає проти мене людина? Чому я не бачу маркера над головою? Чому грає бот? Жах! Я таке от втретє, по-моєму, отримую FIFA 23. До цього я бачу це тільки у Division Rivals. Ну це якась крос-платформа. Я знаєте, що я буду робити? Я буду зараз возити м'яч як пацюк. Рат! Зараз я буду ратік. 45 хвилин возимо. Бот не витягне того. Остання атака буде на 90+, в цьому матчі. Ймовірно, зараз якийсь пресинг може включитися, але я не буду з ним грати. Той бот страшезний. Ви що, не знаєте, що таке грати проти бота Ultimate Team? Він скажений. Ой-ой-ой, дивись, дивись, пресинг вже якийсь пішов. В бота щось відключилося! Ха-ха! Нема чого на бота грати. Ви якщо якось одного разу попадете в такий матч, ви зрозумієте. Як то важко грати буває. А це вже серйозна команда. Ой, як криво. Фух, хрестовина. Скажу вам чесно, Алісон просто, ну, ідіота кусок. Ну, м'яч летів нагло вище воріт, він зараз взяв і подарував супернику корнер. І я пропускаю з нього гол. Монітор би розбив, але не хочу, бо нащо мені розбитий монітор, правильно? Не треба розбитого монітора мені. Мені подобається, коли монітор цілий. Можна цю штучку Take Kick забрати з гри, будь ласка, EA? Але відбір, ви бачили ту дурість? Окей. Схоже на геймплей, який не переборода. І важливий гол від Шеви! За м'ячем! Легенда! Що то за Швайнштайгер? Чи Кличко? Хто то був? На Віталія Кличко схожий, але трохи нижчий. Єй! А де лиця легенд? Я не хочу з таким грати, єй! До цього моменту я бачив по інших легендах, що там з геймфейсами проблеми, що не заїхали вони чомусь, але я забув. Зараз, коли Шеву побачив в лице, то згадав. Це просто жах. Треба продавати Шеву і купити тоді, коли буде геймфейс. Ну а як можна грати, якщо немає лиця? А з ким ти граєш тоді? Ай-яй-яй, я вже бачив гол. Та-то жах. І подивіться, знову Шева міняється місцями з Женуля. Коли Женуля грає з Мбапе, такого немає, але тут Шева! Пас дам. Шева не егоїст!
Шева просто легенда. Він на досвіді. Він холодна голова. Він геній. Він не став перебувати, він віддав пас, бо побачив, що партнеру набагато вигіднішому положенні перед порожніми воротами. Ось так, 2-2. І Шева. Як гарно. Шева! Ха-ха-ха! Молодець, який класний пас в дотик віддав і 0-3-2. Але я не до кінця можу називати Шевою Шеву, якщо в нього лице Швайнштайгера Кличка. Чи ми уявімо, що це не якась FIFA 23, де вже реально детально пророблені лиця у гравців, а просто це якась стара FIFA, де ще не вміли робити графіку. О, Шева! Ха-ха-ха! 4-2, до побачення! До побачення! Отак от, бо в мене є Шева, в тебе нема. Ось і різниця. Ого, то Мередесії, серйозно. Вау, скільки тут легенд, і всі прикольні, і Кін, це сильна команда, я вам скажу. Віналдом Бенасер, це, може, не зовсім метово, але картки теж цікаві, насправді. Каблівіля пішов під себе взяв, і отак от легонько, культурно так, обманув Ішева. Ай, ой-ой-ой! Ааа! Ух ти. No. Ай! Добре. І Шева, чудовий пас! І Женоля! Але Шева, не дивлячись на ті свої погані по статах паси, дає їх саме трикутником непогано, але дуже легенько треба давати. Тоді виходить, що він дає ніби як засильно, але того якраз достатньо, щоб м'яч опинився там, де треба для страйкера, коли на хід давати. А під фінес-шот? А отак от. Ой, це фінес-шот стрейтом, серйозно? Пфу на ту гру. Дайте мені FIFA 08, FIFA 07, я вам покажу таке. FIFA 07 точно. Здається, було кращою. Мбапе! Мені такі L2 удари подобаються. Якби він то забив тільки. Якби він то забив. Ото був стрибок. То Вася біциклета аплодував би стоячи. Певне би вислав своє фірмове вино. Таке знаєте, як футболісти легендарні відправляють? Буфона то було, чи в Касілеса, хтось то роздавав ті вина. І то би Вася Кобін таке відправив. Файне таке з Закарпаття. Написав би біциклета FC. Чисто номер 1 Шева. Не, номер 2 Річарлісон за World Cup. І пішло. Оп. Добре. І Жіноля проти Томорі. Жіноля. Жіноля. Класно. То був удар? Чи пас на фан-сектор? Що то було? По якомусь футболу. Ось так, Жіноля. Ой-ой. Лови. Спіймав. А де мій Аб Рюдігера, до речі? Макелеле. Стоїть, а за винятку Макелеле серйозні картки на полі, насправді. А Шева розганяється, Один Мбапе, а тут Мбапе на Шеву, Шеву. Ближній, Андрій Шевченко! Ні. Капдевіла. АЛ-2 удар. АЛ-2 удар! О, ефектний сейв Люріса. Вальверде. Л2. До побачення. Його удари L2 летять ніби стрейтом, ну. Як в Маркізіо, до речі. Те саме, Маркізіо трейту нема, але ти що скажене. Неймар просто виконав анімацію «Цирк на дроті». Я отримав гол. Перший плей-офф треба чекати. Дальня. Рюдігер! Своєю головою, дай Боже їй здоров'я після зіткнення з Трубіним, бо воно було страшезне. Я тоді злякався і за Анатолія, і за... Як звати Рюдігера? Бо раз сказав, що Анатолія, то хотіли сказати... І як звати Рюдігера? Тихо, я чат не дивлюсь, я хочу сам згадати. То дуже цікаво. Антоніо! Єс! Гарний терштеген, Маркес Рюдігер. Ну, цікаво так... І Шева з флангу зараз віддасть передачу. Ні, він сам накрутить, І L2 удар. Ах. Ні, Зевс, та де продати? Ти що, весь його продати? Скинути. Культурно просто виставити на трансферний ринок і все. Оу. Оу, Шева. Єхе, 1-0 Андрій Шевченко. Ті паси після дотиків Шева летять якось так цікаво. Так, незвично. Шева, фінес!
І Фінес Шот нарешті він теж забиває. Це кінець для суперника. У 8 матчах Шева забив 6 голів та віддав 5 асистів. Насправді непогано з точки зору результативності, але я грав на нього. Хотів, щоб він забував, хотів, щоб він асистував. Підігрував йому в цьому як тільки міг, а так певна річ йому важко. По грі насправді його моделька, його дії дуже схожі до прайму з минулих версій. Ну а четверта зірочка на фінтах, як я вже казав, особливо мені була ні до чого. Та все ж, думаю, когось із вас потішить можливість зробити якусь крокету, чи ще якийсь фінт на 4 зірки, тож візьміть собі його, побавтесь, але, напевно, варто почекати пару днів, щоб по ціні він трохи впав, бо я його брав от за 146 тисяч одразу, як він тільки вийшов, і скину його, ну і з часом по ціні він буде просідати. На цьому все, якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, ставте лайк, пишіть коментар, почуємось, побачимось, бережіть себе.